Такою оцінкою нашої діяльності, я вважаю, можливо назвати той безпрецедентний тиск, який здійснювався на нас упродовж першого півріччя поточного року. Ми вже звикли за час нашого існування, а це небагато, лише 5 років. Весь час, коли ми починали розпутувати клубки топ-корупційних справ, відмінявся кримінальний закон. Деякі з народних обранців намагалися внести зміни до закону про Національне антикорупційне бюро стосовно призначення на посаду або звільнення нашого очільника. Той медійний тиск, ті залучені людські ресурсами, фігурантами кримінальних проваджень, які розслідують детективи НАБУ під процесуальним керівництвом прокурорів САП, свідчать про те, що ми на вірному шляху. В першому півріччі поточного року ВАКС вже довів всім, що справедливість повертається. Ми маємо вже перші вироки за вчинення корупційних кримінальних правопорушень, за які особи засуджені до реальних мір покарання. На сьогоднішній день ще ці вироки не набрали чинності, але я вважаю, що та аргументація, яка була наведена прокурорами в судовому засіданні, знайшла своє відображення в судовому рішенні, і це рішення залишиться без змін при розгляді цих справ в судах апеляційної інстанції. Коротко стосовно здійснення досудових розслідувань. Від початку діяльності НАБУ з грудня 2015 року нашими детективами було виявлено на вчиненні кримінальних корупційних правопорушень 878 топ-посадовців нашої держави. Наразі детективами, якщо ми візьмемо статистичні дані, які були на кінець першого півріччя, на 30 червня, розслідують 986 кримінальних проваджень, де особам повідомлено, 390 особам повідомлено про підозру. Географія злочинів в більшості своїй стосується столиці, сходу і півдня нашої держави. В більшості своїй це обумовлено тим, що саме в регіонах знаходиться, яких я назвав на сході і на півдні, досить багато підприємств державного сектору, які належать як до концерну «Укроборонпром», паливно-енергетичного комплексу, машинобудування. Підійшовши ближче до Харківщини, можна сказати лише один факт, можна назвати. Державне підприємство «Електроважмаш». Нещодавно закінчено одне із досудових розслідувань, кримінальна справа, вже скерована з обвинувальним актом до суду, стосовно керівництва даного підприємства, а також керівників суб'єктів господарювання, які при закупівлі товарів спричинили збитки державному підприємству на суму 13,7 мільйонів гривень. Але це не перше кримінальне провадження. Змінюється керівництво державного підприємства, але схеми залишаються. Це вже третє. Одне вже перебуває на розгляді в суді. Ще одне кримінальне провадження розслідується нашими детективами. Не можна залишити поза увагою і факт, який був інформаційним приводом наприкінці жовтня минулого року. Це коли один із фігурантів кримінального провадження, яке розслідують наші детективи, намагався підкупити нашого детектива за закриття кримінального провадження за 100 тисяч доларів США. Наразі вже справа за фактом намагання підкупити нашого працівника вже розглядається антикорупційним судом. Якщо перейти до статистики сухої, то можливо поговорити про бюджет, який нам наданий державою. Вибачаюсь за технічну заминку. Загальний бюджет, який наданий нам державою з урахуванням змін у закон про державний бюджет на поточний рік, складає 924 мільйони гривень. Використано в першому півріччі 431. Як ви бачите, левова частка цих коштів спрямована саме на заробітну плату наших працівників. Стосовно профілактики самої вчинення корупційних або інших правопорушень нашими працівниками.
Впродовж першого півріччя поточного року співробітниками нашого управління внутрішнього контролю було проведено роботу, результати ви можете бачити на слайді. Як цей результат, ви можете вже всі знають ці інформприводи. Детектива намагалися підкупити за 100 тисяч доларів США, а нещодавно один із членів уряду президента-втікача намагався вирішити питання про закриття кримінального провадження з керівництвом Національного антикорупційного бюро і САП за 5 мільйонів гривень. Ну, я назву невеличку таку часовий проміжок для того, щоб перерахувати всі ці кошти. Це кошти були не в безготівковій формі, це була готівка. Це були сумки з грошима. В наших детективів пішло майже 2 доби. Для того, щоб це зробити. Стосовно розслідування кримінальних проваджень, які стосуються саме територіальних управлінь і саме в юрисдикції Харківського теруправління, якщо ви бачите на слайді, розслідується 129 кримінальних проваджень стосовно 62 осіб. До суду скеровано вже 54 кримінальних провадження. Нагадаю, що юрисдикція Харківського територіального управління розповсюджується на 7 областей нашої держави. Це Харківська, Полтавська, Сумська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Луганська і зона проведення операції об'єднаних сил. 54 справи стосовно 91 особи вже скеровані до суду. Справи, які наразі розслідуються. Це, якщо ми візьмемо статистику, стосовно справ, які скеровані до суду. 8 по сферах. Якщо конкретизувати, то в першому півріччі поточного року 125 підозрюваних стали підозрюваними. Це цифра, яка перебільшує ту кількість, яка була в минулих роках. Незважаючи на те, що в нашій державі дійсно мається проблема, як і в всьому світі, з пандемією, але корупціонерів не стало менше, навпаки, їх кількість почала збільшуватись. Можливо, зробити відступ і повідомити, всі були свідками. Нещодавно нашими детективами НАБУ було затримано одного із посадовців обласної державної адміністрації при вимаганні неправомірної вигоди за сприяння суб'єкту господарювання в підключенні до об'єктів електромереж. Наразі вже цій особі оголошено про підозру, обирається запобіжний захід. На цей час в мене немає даних стосовно того, чи відсторонена дана особа від посади, оскільки це детектив вирішив не надавати на сьогоднішній день. Це в нашій області? Так. Неподалік звідси. Ми перебуваємо зараз на вулиці Свободи, а це сусіднє приміщення. Саме в цьому приміщенні відбувалися слідчі дії і затримання особи. В першому півріччі поточного року економічний ефект, на який нам весь час вказує громадськість, наші опоненти, фігуранти кримінальних проваджень, чи ми не виправдовуємо тих коштів, які на нас витрачаються. В першому півріччі забезпечено відшкодування, економічний ефект становить 1,5 мільярда. Я повернусь до тієї цифри, яка була сказана на початку. 900 мільйонів було виділено на нас. Тут ви можете бачити, скільки відшкодовано коштів. Навіть в нас відбулося по одному із кримінальних проваджень, яке стосується діяльності ПАТ «Укрнафта», він називається, то під час досудового розслідування в даному кримінальному провадженні цьому державному підприємству було відшкодовано суб'єктами господарювання. Зараз, секунду, близько 1,5 мільйона гривень. І це лише в цьому році, в першому півріччі. Наразі станом на 30.06.2020 року до суду було скеровано 265 обвинувальних актів. З них 33 у поточному році. Обвинувачення, статус обвинувачених мають 488 осіб. З них 50 – це особи, які, справи стосовно яких були скеровані в першому півріччі.
Наразі перед вами інформація, яка стосується саме посад осіб, які вже засуджені і вироки стосовно них набрали законної сили. Це вищі посадові особи держави, керівники державних підприємств, інші державні службовці, правоохоронці, а також фізичні особи і адвокати, які сприяли вчиненню корупційних кримінальних правопорушень. Коротко про роботу з зверненнями. На прикладі територіального управління Харківського я можу сказати, що кількість звернень зменшилася. В першу чергу це ми пов'язуємо з тим, що з березня до початку майже червня місяця особистий прийом, згідно постанови Кабміну, проведення карантину на території України був заборонений. Ми розглядали електронні звернення. Кількість звернень, якщо я можу порівняти з аналогічним періодом минулого року, зменшилась на третину. Люди на сьогоднішній день вже розуміються в компетенції правоохоронних органів. І це дає йому змогу стверджувати, що це добре. Людина розуміє, куди необхідно звертатися за захистом свого права. Стосовно публічних заходів, знову ж таки, ми нікуди не дінемося, пандемія. Ми робимо просвітницькі заходи. Харківське територіальне управління співпрацює з всіма вузами, які являються для нас профільними. В цьому році ми навіть зустрічалися із представниками військових професій, з нашими майбутніми льотчиками. Але так сталося, що з березня місяця будь-які публічні заходи не відбуваються. Наразі Національним антикорупційним бюро організовано, я приймаю участь в проведенні, в залі я бачу одного із представників, перша антикорупційна школа онлайн. Доволі цікава, цікаві спікери, можливість поспілкуватися, в основному це була відібрана молоді студенти, поспілкуватися як з детективами, як з прокурорами САП, як з представниками відомих антикорупційних громадських організацій, до прикладу, це були і Transparency International, залучені були молоді теж люди, з якими співпрацює Харківське теруправління з міста Дніпра, громадська організація спільнота активної молоді САМ. Вони також зробили самі в Дніпрі антикорупційну школу і також проводять самі антикорупційні розслідування, в тому числі в деяких випадках наші детективи займаються тими справами, на які вказали ці молоді люди. Стосовно тих заходів, які були вжиті в самому Національному антикорупційному бюро для протидії COVID-19. Як ви бачите, проведені були закупівлі. Це були інфрачервоні термометри, які були скеровані, в тому числі і до територіального управління, для того, щоб ми могли моніторити стан здоров'я своїх же працівників, тому що ми контактуємо з великим колом осіб, і навіть перебування в громадському транспорті, воно може вплинути на стан здоров'я. Тому принципи, які говорять нам весь час з усіх засобів масової інформації, соціальна дистанція, маска, треба дотримуватись. Але в більшості свої люди їм вказують це, відносяться до цього, скажімо, відразу так, не так, як потрібно. Для порівняння наведено нашу діяльність, впроваджено практично діяльність систему електронної взаємодії, яка існує між усіма державними органами України. Тобто система називається СЕВ. Якщо в другому півріччі минулого року в нас всього пройшло 1544 документи, то вже в першому півріччі, тобто, скажімо так, реально почали з березня-квітня місяця, цей документообіг склав 2086 документів. Вже набагато краще, і будь-який запит в державний орган ми направляємо не в паперовому варіанті все, а все робиться за допомогою комп'ютерної техніки. І наприкінець хотілося б сказати, що для 49% населення нашої держави все рівно боротьба з корупцією залишається однією з трьох найважливіших. Це дані соціологічного опитування, яке було проведено в січні 2020 року. Якщо є питання, я готовий відповісти. Будь ласка. Так, давайте дамі.
Могли б ви докладніше, ну, спочатку розкажіть, будь ласка, про те, чи буде ваша агенція якось більше цікавитися тими, хто братиме участь у місцевих виборах майбутніх, ну, саме у Харкові, Харківській області. Чи будуть якісь перевірки, чи буде якось НАБУ більш слідкувати, ну, якусь більш активну участь брати у цьому? Дякую за запитання. Знову ж таки повернуся до нашої підслідності. До нашої підслідності з представників органів місцевого самоврядування, якщо ми візьмемо на рівні області, віднесені лише депутати обласних рад і голова міської ради міста обласного центру. Тобто не зрозуміло, яка кількість. Питання стосовно діяльності і отримання коштів депутатів обласних рад, воно перебуває на контролі, до прикладу, в сусідній області, на Полтавщині. Справа вже скерована до суду стосовно одного із депутатів з Сумщини, також розслідується. Тобто це перебуває в постійному нашому контролі. Якщо ми можемо звернутися до Південного регіону, то доходи мера міста Південної нашої Пальміри також перебувають в полі зору наших детективів, два кримінальних провадження також слухаються в суді. Інші депутати, можливо, можуть стати нашими фігурантами нашого розслідування у випадку, якщо внаслідок їхніх дій буде спричинено майнову шкоду або отримана неправомірна вигода, яка буде перевищувати 500 прожиткових мінімумів, встановлених законодавцем на 1 січня поточного року. Ця сума становить на сьогоднішній день понад 1 000 000 гривень. І ще питання, якщо можна. В нас в області, я думаю, що ви знаєте, є великим резонансом справа про ліс в області саме. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація? Можливо, ви можете там прокоментувати якось хід розвитку цієї справи? Дякую ще раз за запитання. Стосовно кримінального провадження за фактом розтрати грошових коштів, досудове розслідування триває. А стосовно керівника, який намагався закрити це кримінальне провадження, як я вже повідомив, кримінальна справа вже слухається в суді. Ну, ви не можете прізвища називати на прес-конференції? У відповідності до положень статті 62 Конституції особа вважається невинуватою до моменту постановлення вироку, який набере законної сили. Тому я назвати прізвище наразі не маю права. Дякую. Спасибо. Дмитрий Овсянкин. Юрий, у меня такой вопрос. Вот есть ли на рассмотрении в НАБУ и в региональном или в центральном офисе дела, связанные с пандемией, с введением карантинных ограничений или частичной отменой карантинных ограничений? Есть ли такие факты? Обращались ли к вам там отдельные граждане, объединения граждан, которые усмотрели в действиях административных органов коррупционную составляющую при введении карантинных ограничений разного рода? Дякую за запитання. Воно є, скажем так би мовити, дуже гарячим на сьогоднішній момент. Керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури було розпочате одне із досудових розслідувань за фактом закупівлі в засобі медичного призначення саме для протидії COVID-19. До Харківського теруправління, я не пригадую, що в першому півріччі надходили звернення з цією тематикою. Які звернення надходять на розгляд в центральний офіс і в інші територіальні управління, на жаль, в мене інформації немає. Тому якщо вас це цікавить, будь ласка, зверніться до нас з електронним запитом, можете навіть по електронці направити, відповідь вам нададуть. А по, я прошу прощення, ще раз уточніть, по злоупотребленням властю не было таких. В Харьковской управлении не было. Не надходило. Спасибо. Ну просто уточнить формулировочкой. Все, спасибо. Будь ласка, зверніться, якщо є інформація, ми опрацюємо. Амсіславський Олександр, Народна ініціатива. Я зі звіту побачив, я дуже уважно його вивчав.
Я бачу, що здебільше ведеться розслідування бюджетна сфера, управлінська сфера, депутати, але фінансовий сектор, я так розумію, поза увагою. Я чому запитую? Тому що із преси випливає, що скандал за скандалом щодо реалізації майна банків, що ліквідуються, за сприяння фонду гарантування вкладів, і навіть Нацбанк змушений був скаржитися, що заставу Нацбанка намагалися продати вчетверо дешевше, ніж на перших торгах. У мене просто питання, вона вивчається, ця сфера, чи вона поза увагою зараз? Дякую за запитання. Підслідність Національного антикорупційного бюро чітко визначена в законі. І питання діяльності Національного банку або самих регуляторів, які здійснюють, вони перебувають в полі нашого контролю. В той же час я можу навести невеличкий приклад паралельно. Наприклад, справа, так називаємо справа Онищенка, до скерування до суду вона розслідувалась понад 3 роки. Тому та інформаційна політика, якою ми займаємося, ми оголошуємо лише про ті справи, які вже по-простому реалізовані, коли відбулись затримання. Можу назвати декілька цифр, які стосуються лише, наприклад, Харківської області. Впровадження детективів взагалі і в Харкові, і в центральному офісі понад 20 кримінальних проваджень, які вже скеровані були до суду. Загальна кількість проваджень, до прикладу, в центральному офісі, в залишку, скажімо, перебуває понад 900. З урахуванням економічного потенціалу, який існує, можна вважати, що 25% кримінальних проваджень стосуються саме східного регіону нашої держави, в тому числі і Харківської області, в тому числі і міста Харкова. Ми повідомляємо лише в тому випадку, коли ми збираємо відразу доказову базу, а потім лише йдемо вже на стадію обшуків, пред'явлення підозр, все інше, а не відразу підозри, а потім будемо збирати речові докази. Тому, на нашу точку зору, така практика, вона є доцільною. Тому що у більшості випадків, якщо ви знаєте, навіть всі економічні справи, вони пов'язані з виконанням міжнародно-правових доручень. До речі, їх у нас скеровано вже понад 500. Понад 500 виконаних з 900. В цьому лише в першому півріччі понад 100 доручень було надано в інші країни. Одні країни надають відповідь в місячний, двомісячний термін. В деяких випадках нам необхідно чекати навіть рік. В залежності від того, які міжнародно-правові договори і заключення між Україною і тією країною, куди цей запит скеровується. Дякую. Ще є питання? Небольшое уточнение. Вот вы сейчас сказали, вы даете поручение. Есть ли практика, когда иностранные государства дают поручение по поводу коррупционных каких-то процессов в их странах, так, на такой... Украину? И чуть-чуть расширение, если можно, там, сколько было таких обращений? По статистичних даних, яких у мене було близько 30 звернень компетентних органів інших держав, тому можна сказати, що Національне антикорупційне бюро є суб'єктом на відміну від інших правоохоронних органів. Тому що в нас існує Генеральна прокуратура як суб'єкт міжнародних правовідносин договорів, і під час судового розгляду це вже Міністерство юстиції. З законом про Національне антикорупційне бюро було внесено зміни до Кримінального процесуального кодексу, і Національне бюро було виведено як окремий суб'єкт міжнародних правовідносин. Тому ми звертаємося до правоохоронних органів напряму. Так само вони мають право. Прикладом міжнародної співпраці є нещодавне затримання в Польщі колишнього керівника служби автомобільних доріг нашої держави, де злочин був розпочатий на нашій території, а закінчений в Польщі. А наоборот? Поки що в нас було скеровано близько 15 запитів на екстрадицію, тобто осіб, які вчинили злочини на території України, то на сьогоднішній день 3 вже запити виконані, особи повернуті в Україну і наразі притягуються до кримінальної відповідальності. Так, там чеська, там виконувалися міжнародні правові доручення, тому що юридична особа, яка була пов'язана з цим, дійсно була зареєстрована в Чехії.
але кінцеві бенефіціари і фактичний власник перебували в Україні. Сама юридична особа була зареєстрована саме за кордоном. Що відбувається у більшості випадків. Скажіть, не було чи у справі з Електроважмашем спроб якось підкупити детективів НАБУ або якісь інші полюдні? Можу сказати одне, що таких випадків не було. Один спробував, результат всі бачили. За весь період існування Національного антикорупційного бюро була неодноразова спроба підкупити наших працівників. Це були і суми і 500 тисяч доларів США, і 800 тисяч доларів США. Ми всі прийшли сюди працювати, я маю на увазі в бюро, для того, щоб змінити країну на краще. Якщо ти змінюєшся сам, змінюється твоє оточення. Зміниться твоє оточення, зміниться вся країна. Дякую, пане Юрію. Питань більше немає, і на цьому будемо закінчувати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.